вважаю, що апеляційна скарга захисників навказаного ухвалу слідчого суду задоволена не для вас, а саме судове рішення є законом про обов'язкове, щодо продовження строку тримання підстави на дію. Так, на думку адвокатів, що відповідно до частини 5 статті 176 КПК України будь-який інший більш найбільш запобіжний захід під період тримання під вартою у кримінальних провадженнях за підозру вчинені терористичного акту, сприяння терористичної організації, не може бути застосований до таких підозрюваних. Крім того, у клопотанні наведено фронтування того, що будь-який інший вчинений захист не може вас не заснімали, ви не влазі. Вот, не бойтесь. Сейчас нахожусь. Тільки збільшився з часу на застосування запобіжного заходу. Крім того, докази, кого вона нам вбили, докази так. Крім того, що менше ви зараз собі шкодите.